У нас сьогодні дійсно для нашої громади знакова подія. Вручаємо тобі, Юрій, ключі від придбаної квартири. 24-річний сирота Юрій Пальок, уроженець села Нова Тернавщина, отримує ключі та документи на право власності двокімнатної квартири в селищі міського типу Ладан. Житло вартістю більш як 450 тисяч гривень Сухополов'янська громада придбала за рахунок субвенції з держбюджету. Пріоритетним завданням сьогодні в роботі органів місцевого самоврядування є матеріальна підтримка дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, ну і соціальна адаптація їх для того, щоб дійсно вони планували своє подальше життя з урахуванням того, що і держава піклується про них, і піклується про них наша громада. Купівлі квартири для Юрія передувала кропітка робота. Службі у справах дітей Центру соціальних служб було над чим попрацювати. Державні кошти мали освоїти до кінця 2022-го. Вимоги відповідно до порядку доволі суттєві. Це і площа відповідна житла, це і наявність ремонту, і необхідний пакет документів. Складно було це зробити в умовах 2022 року, в умовах військового стану, коли дійсно були коригування цін на ринку нерухомості. Ціновий аспект він впливав на те, щоб обумовити питання придбання житла. Ну, але тим не менше ми спрацювали відповідально, кошти ці не повернули до державного бюджету, а вжили максимальних заходів, щоб придбати це житло. Тепер Юрій – повноправний господар власної квартири. Діловито показує гостям свої володіння – майже 44 квадратних метри. Тут всі необхідні комунікації, індивідуальне опалення, косметичний ремонт. Дякую, Денис Михайлович, вам за таку можливість мати квартиру. Дуже вдячний державі. Доволі дуже вдячний я, що маю таке здійснення мрії, власне житло. Дуже я вдячний, які помічники соціальні служби, які мені допомагали із вибором житла, давали постійні поради. Дуже вдячний соціальним службам і бажаю їм, щоб надалі в роботі у них було успіх, теж як звертались до них діти, щоб допомагали таким дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям-сиротам. Разом з ключами від квартири керівництво Сухополов'янської громади передає Юрію необхідні в господарстві речі. Ми завітали із подарунками, я хотів би підкреслити суттєву допомогу в наданні. Це і посуд, це і засоби побутової гігієни, це і постільна білизна була надана Червоним Хрестом, які постійно співпрацюють з нашою громадою. Ми також подбали про те, щоб у Юрія була пральна машина. Власне житло для Юрія Пальока – старт у доросле, самостійне життя. Загалом у 2022-му Сухополов'янська громада придбала ще одну квартиру у Прилуках для позбавленої батьківського піклування 17-річної Анжели Петрових.